Річка Десна відрізала села Биринської сільради Новгород-Сіверського району від райцентру. Туди не дістатись звичайним транспортом, а лише вбрід або на моторному човні. Рятувальники переправляють протягом 4 годин на день. Десна на Сіверщині піднімається рекордними темпами – за минулу добу на 25 сантиметрів. Микола, житель задеснянського села Остроушки, повертається додому з Новгорода-Сіверського. Ходив по продукти до поминальних днів. Як добираєтесь взагалі? Ну, от ви бачите, зараз роздягаюся і потихеньку пішов. Там перейшов, одягнувся і пішов. На шляху до задеснянських сіл два мости. Один за одним – через Десну і її Старицю. На перший понтонний міст чоловік забирається по настилу. Далі – лише вбрід. Нездоланою для транспорту переправа стала 13 квітня, перед вихідними. Від учора поменшало і пішоходів. За останню добу Десна під Новгородом-Сіверським піднялась на 25 сантиметрів. Тут це найбільший добовий ріст рівня води у цьому році. За останні 5 днів працівники наплавних мостів зафіксували 80 сантиметрів підняття води. За останні тижні прибувала вода 10, 15, 20 і 25. Вода відділила перший міст від берега на 20 метрів. Другий, до якого знімальна група дістатись не змогла, на сотні, каже працівник наплавних мостів Юрій. На ріці Десні ми зараз знаходимося, а далі все ріка Вить, приток Десни. Там ще більше рівень води між мостами, ще додавлення води великого, там залита дорога метрів 150 вже, сантиметрів 30-35 глибини вже. Ну і так, там ще хуже переход. Ближче до 11 години дня рятувальники привезли до переправи моторний човен. Спустили його на воду. Відсьогодні тут чергуватиме працівник служби з надзвичайних ситуацій. Буде перевозити людей. Щодня з 8 години ранку до 10 і 16 години до 18 години вечора. Буде працювати моторний човен, буде забезпечуватись перевезення людей. Вода в районі Новгорода-Сіверського ще не настільки висока, як у 2013 році. Тоді людей перевозили човном напряму, затопленою дорогою. Зараз, щоб перевезти пасажирів від берега до берега, потрібно зробити гак і подолати 3 кілометри водної поверхні. Задеснянське село Новгород-Сіверщини відрізає від райцентру ще разу під час виходу Десни на заплаву. Всім необхідним місцевих жителів доводиться забезпечувати через місто Шостку, сусідньої Сумської області. Щоб дістатись від Новгорода-Сіверського до сіл Биринської сільради на іншому боці Десни, відтепер потрібно подолати замість 10 – 60 кілометрів. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.